Олена Пошивана – вчителька із Дніпра. Вона каже, зрячою себе не пам'ятає. В язикі укорінився шаблон «потерять зріння». Я дуже сумніваюся, можна ли потерять то, чого у тебе як би і не було. Ще немовлям Олена втратила зір через хворобу. Ну, у мене був ангел, була мама, був ангел-хранитель, який в мене вірив. Коли вона говорила, а ви знаєте, що сліпі таке іноді роблять, що зрячому і представити собі не можна. А я так, мені годика 3-4, починала себе осознавати. Думаю, коли я вже почну це робити? Тоді, в 70-ті роки, маленьку Олену надихнула казка про хлопчика, який навчився розуміти птахів та звірів. З того часу вивчення мов стало захопленням дівчини. Вона закінчила філологічний факультет Дніпропетровського національного університету. Потім 30 років працювала вчителем російської мови та зарубіжної літератури в школі для незрячих. Язик – це лупа для незрячих. Я преподаю польський, німецький, немножко чеський, італьянський. Вела немножко болгарський, коли була така потребність. А почалась вся ця авантюра з язиками, з міжнародного язика есперанто. Наразі поліглотка викладає одночасно у Дніпрі та Новомосковську. Каже, знайти роботу неважко. Головне – професійне ставлення до справи. Кваліфіковані кадри завжди у потребі, а конкуренція стосується і незрячих. З посадовими обов'язками Олена справляється за допомогою сучасних девайсів. Замість дошки в неї – нетбук із проектором. Вона друкує, діти переписують. У мене в ухі наушник, а в комп'ютері встановлена маленька програмка, яка синтезує те, що пишеться на комп'ютері, в річ, в синтетичний голос. Тобто я слышу те, що я пишу. На роботі Олена знайшла і найкращих друзів. Єлена Валерівна була моєю вчительницею. Да, потом мы бы стали коллегами, я выучилась, закончила університет и пришла работать в эту же школу. Дві Олени дружать більше 20 років. Ми познайомились, теж цікаво, я допомогла коли-то перейти дорогу. Але не всі перехожі такі толерантні. Жінка часто стикається з дискримінацією, подекуди навіть агресивною. Слышиш за своєю спиною, ну зачем таких оставляють жити? Що ж не можна зробити укольчик якийсь? Недавно був випадок в метро, коли двоє, ну я не побоюсь цього слова, фашистуючих молодчиків, один другого убеждає. От зараз метро прийде, і ми це зробимо, тому що світ потрібно очистити від скверни, уродства не повинно бути, нація повинна бути здоровою. Того разу Олену врятувала знайома. Прояви дискримінації бувають різні, розповідає поліглотка. Часто її несхожість трактують як шахрайство, а іноді перехожі прагнуть допомогти, але через свою необізнаність принижують незрячих. Йдеш просто по дорозі, ну можеш, допомоги, не можеш, ну не обов'язан, ну отойди, пожалуйста. Ні, от він з 50 метрів кричить, прямо. Ну аж синеет, кричит прямо. Ну не станет дорога прямее от того, что ты кричишь прямо на всю улицу. Нас мало інформують про реальні можливості незрячих. Щоб ненароком не образити людину, спитайте, чи потрібна ваша допомога. Бо іноді достатньо перевести незрячого через дорогу, підказати, що одяг забруднився, або порекомендувати іншу зачіску. Адже більшість проблем такі люди здатні вирішити самостійно. Скажемо, бытовые проблемы. Три банки консервов. Одинаковые, совершенно, на ощупь. В одной из них кукуруза. Как я могу сама решить это? А я оставляю для себя в жизни момент интересности. Открываю одну из них. Если это будет кукуруза, будет крабовый салат. Если горошек, будет оливье. Юлія Бублик, Діана Капулер, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.